Слава Україні, друзі! Хочу, мені вчора там побратим розказав цей анекдот, то я вам трошки в день такий зранку хочу розказати. Іде по лісу красна шапочка, червона шапочка, дюймовочка і баба-яга. Іде і кожна про себе розповідає. Дюймовочка, Мальвіна і Баба-Яга. Мальвіна каже: я сама красива. Дюймовочка каже: я сама мініатюрна. А Баба-Яга йде і каже: а я сама там пізнива і кончена. І от ідуть вони трьох, ідуть, заходять до Дому Правди. Перед ними великий Дом Правди. Заходить Мальвіна в Дом Правди, виходить і плачуть. А тут кажуть: а що сталося, чого плачеш, Мальвіна? Каже: та красивіше за мене там виявилось, є така спяща красавиця, вона красивіша, чим я. А потім заходить Дюймовочка, виходить і також плачуть. А каже: а чого плачеш? Та є мальчик з пальчик, каже, оказується, він мініатюрніший, чим я. Баба-Яга виходить і каже: та що ж це таке? Хто знає, хто така Тимошенко? Хто така Тимошенко? Що це за Юля Тимошенко? Це ви потім, коли подивитесь цей стрім, ви з самого початку зрозумієте, що я за анекдот розказував. От така от ситуація. Буває і красивіше, буває і мініатюрніше, а буває і пізлівіше. Так що до чого я хочу сказати? Трошечки далі. Колись був такий проповідник, і він зібрав дуже велику аудиторію. Аудиторію аристократів, аудиторію багатих людей, які такі слова можуть використовувати, як культура, етика, поведінка, як там деякі там в коментарях пишуть. Дуже важливо там по відношенню, там вони не розуміють, до брехні чи до чого це, але треба постійно поводитися так, знаєте. І така аудиторія зібралась, бо це був дуже поважний там проповідник такий, дуже поважна людина, і наповнилася зала, наповнилися такі шуби, шарфи, такі дорогі шапки там, всякі там вороти такі, там пісові, чи що такі, вони в туфлях, такі аристократія зійшла, сіла і уважно почали його слухати. І він прочитав статистику їхнього міста, їхнього якби городу, з приводу тих дітей, які брошені, тих дітей, які хворі, тих дітей, доля яких практично вже там місяць залишається їм жити. І багато-багато про сиріт, про цей, про дитячий такий спад в їхньому місті великий, і що діти помирають, і виходить таке знищування цих дітей, і що така доля в них. І коли він сказав це, він сказав таке слово: а вам насрати. І після того зал аж возмутився від такого, ніхто не очікував такого, возмутилися. І він потім сказав: а зараз я задам вам два запитання. Запитання, на які ви маєте відповісти. Скажіть, що більше вас зачепило? Статистика, яку я вам зачитав про дітей, про все, чи це слово «насрать»? Розумієте? Це є для тих, хто намагається маніпулювати такими темами, як етика і ще щось, і таки будувати так тайком, тишком таку толерантність до брехні, до паскудних людей гидотних, які намагаються залити брудом правих людей, правду, і як би там обібрати, і ще щось. Є такі товариші, вони акуратненько там
намагаються коментувати, там зглажувати. Добрий ранок всім, друзі. Зглажувати ситуації. Цього не треба. Ми вже згладили собі так ситуацію, що земля згладила вже стільки українців, що якщо будемо так згладувати чи дивитися на тих, хто там зглажує у нас ситуацію. Знаєте, коли йшли, вже скільки раз можна було цих покидьків накрити, але постійно з'являється така людина. Ніяких провокацій, траля-ля. Потім ми бачимо, ця людина постійно вже там, хоп, вже квартирка там чи ще щось. І він вже зайнятий дуже. Там він там в якихось радах сидить. Це все є ті самі покидьки, які зглажують і намагаються толерантно змусити людей відноситися до брехні і там якби спілкуватися, компроміси знаходити чи ще щось. Нещодавно Ніндзі написав такий лесик, там песик, що який каже їй, натякає, щоб ми добровільно перестали виходити в етери, в ефіри. Добровільно. Я Ніндзі сказав, може ти Лесик вже получив там, попросив написати і запитати тебе. Я от вона тобі так лічно написала, а я тобі ще в ефірі кажу. Ти що, а то що, з міліції прийдеш, да? З участковим чи що? І ще я попросив написати, і так, що нам, ті, хто проти правди воюють, не друзі, і це наші вороги. І ті, хто проти правди воюють, до української нації не мають ніякого відношення. Якби ви там не причухували свої дупи і три зуби собі не тулили, і не розказували там, що ви якісь націоналісти. Ви ганьбите українську націю, що дівчині, яка писати з ташком, такі погрожувати, це є ганебно. Тому всім бабам-йошкам треба зрозуміти, що в них є над ними така Юлія Тимошенчиха. Всім мальвінам треба зрозуміти, що є така спяща красавиця, вона може опинитися, і це треба бути готовим. І дюймовочкам, що є такий мальчик з пальчик, розумієте, який набагато мініатюрніший може вийти. І бути готовими до цього. Так само прошу всіх зрозуміти, які пишуть, ну там, знаєте, ну матюкаться чи ще щось. Матюкаться, ну, я розумію, що може, таке буває. Я не призиваю матюкатися, я не призиваю казати такий, ну, язик якийсь витачувати поганий. Але буває це недоречно, розумієте, коли звучить правда. Знаєте, був такий пророк Ілія, який колись вийшов до народу і сказав, досить вам хромати на оба коліна, що це за херня? І позвав їхніх правдивих людей, старейшин, і сказав, от бика ложимо ото на землю, зараз тушу, якщо з неба зійде, ви ж праві, ви ж там кажете, що ви з Богом. Зійде огонь, пожре його, то і, значить, ви праві. А не зійде, а я свого положу. І подивимося, на якого огонь зійде з неба і пожре це м'ясо і тушу, то і буде той Бог. І правий, і буде правда. І весь народ вийшов подивитися на це цікаве подію. І положили ці волхви їхні, чи хто там їхні, старейшини там, бика, і положив Ілля. І після того, коли вони там плясали себе, кололи там себе, кричали, ніякий огонь нікуди не сходив. А в Іллі зійшов огонь, пожрав бика, і ще Ілля ще рви прокопав, щоб воду налити, щоб вогонь далі не вийшов. Оце реальна дія. Це реальна дія. Після того Ілля кричав їм, коли вони по етиці, по своїй культурі намагалися вирішити це питання, щоб це ж бика якось треба, ну ми ж їй показали, що ми з Богом на зв'язку, а тут люди дивляться. І він їм казав, що ваш Бог срать може пішов. Вони багато чого про їхнього Бога кричав, і їхній Бог ні Ілію не пожрав і нічого не зробив, бо нема в них Бога. Це просто брехуни, які обрехували просто людей, от і все. І пограбували, і намагалися повисовувати з їхніх кишень.
і десь собі преференції дивилися в цьому народі. А народ хромав на оба коліна. Ото і такий Ілія вийшов собі, Ілюша, і розставив точки над і всіх. А після того, як не зійшов вогонь, а на його бика зійшов вогонь, і Бог благословив Ілію, то він наказав вивезти цих покидьків і заколоти за містом. І їх закололи, вивели і закололи. Я навіть не виключаю то, що з їхніми вже родинами закололи. Ось яка толерантність може бути до брехні по кодексу честі у легіонера. І заробіть це собі на носу кожен легіонер. Зрозумійте тільки так. Брехня для нас – то є гидота, то є мерзота. Як написано в святих письмах, взагалі взагалом по всій землі, що для великого Всевишнього, для Бога, для нього є мерзота нечистіва і брехня, брехлива. То є мерзота, то як такий шматок лайна. Тому, Лесик, ми будемо виходити в ефіри, якби ти дівчинок там тайком не пугав, бородата сіда, борода гидотна. І ти, якщо хочеш розмовляти, то зустрічайся десь зі мною розмовляй, а не дівчинок пугай. І ще ми узнаємо, хто тебе проситься писати і звідки ти взагалі такий взявся. Тому не забувайте багато нечисті і всякого лайна, що РПС – це така собі розвідка, рай після смерті. Ми не мислимо так, як мислите ви. Ми мислимо трошки вище, забагато вище. А ви як свиня, ви просто дивитеся в кормушку, і ви не можете підняти свою макушку до того мислення, як мислимо ми. Тому що в нас є честь, гідність і любов до української нації. Так що слава Україні! Класний анекдот розказав мені, звісно, друг вчора. Так що з Богом, тримайтеся, ми переможемо обов'язково, Бог вже близько.